Чеченського. Тайсон біжить по флангу. Тайсон випереджає Чечера. Чечер блокує Тайсона і отримує другу жовту картку. І піде з поля зараз В'ячеслав Чечер. Піде з поля В'ячеслав Чечер. Зоря залишається у меншості. І от згадується та перша необов'язкова жовта Чечеру. Зараз то він заслужену свою картку отримав блокуванням Тайсона. Це фол, це блокування футболіста, який біг на швидкості. І Зоря не просто залишається в меншості, а залишається без одного з своїх центральних найвищих захисників.